Це альтанка. Це кіт в парку. Тобто все, чим ми гордимося в наших сумах. А це сумка, звідки пішла назва. Дизайнерка Світлана показує сукню, яку присвятила рідному місту. В її новій колекції під назвою «Вишиванки війни» є не лише традиційні орнаменти, а й символи російсько-української війни. Я, як сучасний дизайнер-вишиванок, на сьогодні зробила нову історію, тому що вишиванка війни зародилася в цей час. І вишиті малюнки – це байрактар, це бавовна. Це слава Україні. Це те, що нова історія. З ліхтариками та генератором презентація бренду проходить в дусі воєнних реалій. Окрім колекції вишиванок, гостям показали ще й короткометражний фільм. Стрічка про глибокий та сакральний зміст вишиванки та про силу українського духу, розповідає режисер Богдан Ярмолюк. Плануємо доснімати повністю і навіть, можливо, поміняти сюжетну лінію. Сьогодні ви просто бачили більше, мабуть, тізер, я би так виразився, ніж фільм. І в дальнішому у нас вже є запрос на Каннський кінофестиваль і на показ в марті на делегацію ООН. Після стрічки сценою дефілюють моделі. Громадські діячки, волонтерки, підприємиці на подіумі жінки, які щодня розвивають Україну. Серед них і капітан Збройних сил Альона Павлова. Навіть сьогодні на ній берці, у яких вона воює, а ще армійський піксель, але у нетрадиційній інтерпретації – на вишитій сукні. Я, наприклад, коли одягаю вишиванку, я відчуваю, що вона надає мені такої мужності, такої незламності, є таке бравізму, від англійського слова brave, бравий, да? От такого бравізму, який допомагає мені далі йти, рухатися вперед. А те, що зробила сьогодні пані Світлана, вона зробила неймовірний, по-перше, захід, який поєднав всю Україну, тому що ви бачили, що на сцені стояли дівчата із різних куточків нашої України. І звільнений Ірпінь, ще знедолений Маріуполь, але з гордо піднятою головою, на рукавах якої написано «Слава Україні». А це Лідія. Її яскраво-жовта сукня прикрашена тризубами, а на пишних рукавах написано «Слава Україні». Це вишиванка, присвята місту-герою Маріуполю. У нас це не просто місто. Ми залишалися дуже довго в окупованому місті, тому ми радіємо кожній події, яка зараз відбувається, яка наближає нас до перемоги. Я хочу сказати, що ми вже перемогли, бо ми є тут. Дизайнерка Світлана розповідає, вигадує свої орнаменти під час подорожей Україною, а виробництво вбрань розташоване в Нікополі, який щодня потерпає від російських обстрілів. В період війни я не виїжджала, і навіть тяжкі періоди, які ми бачимо, вони також, я не скажу, це не надихає, це більше провокує, щоб ти щось зробив на зло ворогам, красу таку, яку сьогодні ви бачили на сцені. Крім того, жінка передає свої вироби на фронт. Коли я шила для наших хлопців ЗСУ в подарунок вишиванки, і вони стояли на передовій в цих вишиванках, це така гордість, коли ти знаєш, що наш козак стоїть в своєму і оберігає своє. В планах мисткині ще більше суконь з містами України. А також Світлана пообіцяла, що майбутню колекцію назве «Вишиванками перемоги». Тетяна Пилипенко, Ярослав Олінічук для «Апостроф ТІВІ».